це хороша, нормальна людина, яка бачить обстановку в Україні і все оцінює не спіша. Я думаю, що все наладиться у нас. На троєчку. А чому? Бо ну там нічого не працюють. На сході що робиться? Війна йде, ніяких зрушень нема, нічого нема. Люди гинуть, генерали получають зарплату, а нічого не роблять. Ми довольні, що його обрали президентом і... Він такий. Да, він більш фаховий, ніж да, тому що другі... Янукович, да. Навіть не були вони. Да. Він організатор от, добрий. Я думаю, що він справиться. Порошенко тверда людина. Та думаю, що буде краще в Україні і буде все добре. В такому стані знаходиться наша країна, що дуже тяжко оцінити і роботу президента, і парламента, звичайно, я негативно, а роботу президента я оцінюю як позитивно. На мінус. Миру нема, роботи нема, не займаюся людьми, одним словом. Сразу ж нельзя щось зробити, я все розвалившись була. Як вони можуть це сразу так встановити? Даже когда дома что-то случится, сразу не восстановишь. А тут государство. Нормально, тільки щоб мир був на землі і все. Та як я мама п'ятьох дітей, мені мир треба. Він як президент свою роботу робить. Україна буде стабілізована. І тоді він може ті кроки зробити, які він перед виборами поставив. Ми за нього голосували, ми хочемо від нього нормальних дій. Відправляти хлопців на війну ми не хочемо, щоб померли. І через 5-10 років скажуть, а за що вони померли? Афганістан де є? Що? Хто скаже, за що діти померли? Не розумію, на що ця війна і як, і що вони мнуться, як це.